Так, друзі, всім привіт. Доброго ранку. Веду синочка до школи. Так. А потім йду до стоматолога. Чесно кажучи, страшно, аж ноги підкошуються. Покажу вам зараз лікарню, куди я піду. До зубного. Які троянди на горі, он, на домові, красиві. Давай, пришвидшуємося. Когось огородик маленький. Парничок є. Так, от ми доходимо до моєї клініки. Так, зараз давка до школи і піду. Аптека і лікарня. Так, он називається Евіта. Моя клініка. Зараз я до тебе повернуся. Все, відвела Давідку до школи. От садочок. Це школа давна. Дуже мені подобається здання, дуже старе. От звідтіля ми йшли, там костьол. Я ще трошки посиджу. Запис до стоматолога у мене на 9:15, тому мені ще зарано, зараз 8 година. Ще трошки посиджу і піду. Все, дзвоник вже продзвонив, Давіда почався урок. Я зараз теж піду вже. Ще трошки посижу та піду. Це який до мене барбосик прийшов. Давай. Чу-чу, ти палочку хочеш, да? Щоб я тебе дав. Ой, мені палочку принес. Смотрите, який хорошенький. Ой, ти який молодець. Біжи. Отак. От за палочкою. Потеряв? Тьота, загубив палочку. Ти маленький який. Дивіться. Ех ти, з медалькою який. Дружочок прибіг до мене. А що ж ти її розгриз? Ти ж її розгриз, як я тобі кидатиму її? Оп. Діти, молодець який. І що? Ти ж її вже всю пожував? Пожував її всю вже? Ти прелість маленька яка. Ой, то він мені ще положив палочку мені, да? Діть. Хоче гратися, дитинка, да? От так. Палочку мені принес. От дитинка маленька. Все, давай, останній раз, і я піду вже. Так, зараз далеко-далеко тобі кину. Отак. Покажу вам поближче. Буде сюди заходить. І Віта з 8 до 18 робить. Так виглядає Віта моя. Все, друзі, пішли. Підіймаємося. Так, це мій кабінет. Все, чекаю, от моя година. Зараз буде сюди заходить. Все, з Богом, друзі. В общем, трошки я розстроїлась. Думала, що вона мені сьогодні удалить зуб.
лікар поставила мені пломбу тимчасову, просто заліпила канал і сказала, що треба мені зробити рентген. Дала направлення, дала мені на рентген. Треба їхати у інше місто, в Клоцьк, зробити рентген, а тоді йти вже до них, і вона мені його удалить, цей зуб. Так що такі справи, що будемо займатися. Ходить на знайомство поліції з дітками. Дають діткам нажимати на сигнал. На вулиці знов дощ іде. Ми в столові сидимо, чекаємо, поки дощ пройде. Давид з хлопчиком грається. Так що чекаємо, поки пройде дощик, та побіжимо до готелю. Сказала, що діти запустили. Дивляться мультик.